перша масштабна офлайн-подія Львова. Леополіс Джаз Фест вже розпочався. Щоправда, цьогоріч усе відбувається по-новому. Перш ніж потрапити на фестиваль, кожен відвідувач проходить тестування на COVID-19. Усе задля безпеки. Усі, хто має квиток на фестиваль, може безкоштовно здати тест на антиген. А ось для тих, хто насолоджуватиметься джазом у партері, обов'язкове ПЛР-тестування. Майже сотня працівників лабораторії «Ескулап» невтомно тестують відвідувачів, гостей та організаторів. Для цього у парку культури та відпочинку було створене ціле медичне містечко. Окрім парку, намети з тестуванням є на площі Ринок та в Палаці Потоцьких. Сьогодні буде і щодня близько 7 000 відвідувачів. Важливо, щоб ніхто з них не захворів на ковід. Працівників лабораторії «Ескулап» на даний момент виконують забори, логістичну доставку біоматеріалу, проводять дослідження. ПЛР-лабораторія працює 18 годин на добу, весь «Ескулап» працює 24 години на добу. Жодних черг та натовпів. Усе відбувається злагоджено та швидко, кажуть відвідувачі. Це заходи безпеки, і слава Богу, що вони є, і зайвий раз перевірити, що людина, яка сюди проходить, розуміє, що з нею все в порядку, і не переживає сама, і відповідно розуміє, що ті люди, що довкола тебе, теж не становлять жодної загрози. Це гарно все, чітко, швиденько, і приємні дівчатка, і пояснюють, і гарно все проходить, тобто жодних зауважень і жодних претензій. Серед відвідувачів фестивалю – Назар. Хлопець розповідає, як тільки-но дізнався, що лабораторія «Ескулап» подбає про безпеку, зрадів. Бо ж, каже, у час пандемії такі тестування вкрай необхідні. Це додає безпеки, тому що зараз, мені здається, люди забули, що вже карантин, і нехтують і масковим режимом, і взагалі своєю особистою безпекою, наражаючи інших людей на це. І дуже зручно, що це дуже швидко. Я витратив 5 хвилин просто, щоб посидіти, почекати, поки буде готовий експрес-тест. Це зручно, швидко, немає. Нас попереджали, що буде неприємно, хоча я такого не відчув. Ось це дозволяє зберегти певні міри, які необхідні на цьому фестивалі. Аби кожен відвідувач був у безпеці, команді «Ескулап» доводиться виконувати неабиякий об'єм роботи. До слова, лише у перший день фестивалю зробили близько 5 000 тестів на антиген. Ми дуже раді, що є безпековою частиною команди, організаторів. Всім бажаю хорошого вечора та насолоджуватись музикою. Нагадаємо, лабораторія «Ескулап» вже понад 12 років працює у Західній Україні, допомагаючи українцям піклуватись про своє здоров'я та покращуючи якість лабораторної діагностики.